Всім привіт! У минулому відео я вам показував, як я придбав собі нового помічника. Це мотоблок Кентавр, який має 10 кінських сил і який тепер буде мій новий помічник. Всім також дякую за привітання, за те, що привітали мене з такою гарною покупкою. Дуже дякую, приємно було читати ваші коментарі. Ну а сьогодні я буду збирати фрезу до нього та подивимося, що за фреза прийшла разом з ним. Нагадую вам, що мотоблок з фрезою я замовляв в інтернет-магазині Romp.ua. Посилання залишу в описі під відео, кому цікаво. Зайдіть, подивіться характеристики та ціну на дану техніку. Ну і перед тим, як я почну збирати фрезу, я вам хочу дещо показати. Пам'ятаєте, як я збирав мотоблок, і в мене залишилась лишня запчастина. Ця запчастина болту такий з різьбою. Підказали, що цей болт ставиться спереду двигуна, допомагає натягувати ремні. Ну а зараз починаємо збирати фрезу. Всім приємного перегляду. Розпаковував я ґрунтофрезу. Як бачимо, така комплектація. Положили запасну прокладку. Це дуже добре. Що ми тут ще маємо? Маємо 11 ножів лівих, 11 ножів правих і всього 22 ножі. І по редуктору. По редуктору, значить, дивіться. Цеп. Цеп іде тут у нас. Бачите, бочонки йдуть суцільні. Це дуже добре. Це більше відходить, ніж бочонки, які йдуть з барні, з прорізі отакої. Так що тут мені подобається. Бачу, немає тут болта, щоб натягувати цеп. Значить, тут автоматично, мабуть, натягується. Так, я не знаю, чи вам буде видно. Стоїть там пружина. Тобто цеп натягується автоматично. Це також дуже добре. Як бачимо, зібрав я фрезу, перепробував різні варіанти і зупинився на цьому. Значить, давайте перевіримо. Якщо ми беремо ножі, які дивляться в праву сторону, і перевіряємо. Дивіться, один через один. Другий, третій, всі вони йдуть формою спиралі. Ось його продовжується і на вихід. Все вірно. Якщо ми візьмемо ножі, які дивляться в сторону
в ліву сторону. Ну, ось дивіться. Починаємо один, другий, третій. Через редуктор продовжується спираль. Четвертий, п'ятий, шостий і на вихід. Ну, це так воно буде вірно. Фреза повинна робити по спиралі. Значить, крайні ножі я не встановлював, так як мотоблок у мене на обкатці. Поки я їх залишив, ну, а потім вже докину. Так, ну і давайте перевіримо захват даної фрези. Якщо візьмемо самий максимальний захват, то виходить у нас 1 метр і 5 сантиметрів. А якщо ми візьмемо, як я зробив, відкинув по одному ножу, то у нас виходить 90 сантиметрів. Ну, а так як ножі в мене розвернуті наружу, то виходить 96 сантиметрів. Поки що буду працювати з захватом 96 сантиметрів. Ну, а далі, як мотоблок пройде обкатку, тоді вже доставлю два ножа, та буде захват 105 сантиметрів. Завершив я збирати ґрунтофрезу, всього хватило і навіть більше. Дві шайбочки залишились в мене лишні, мабуть десь забув підкинути, а може це в запас, не знаю. Ну то таке, нічого страшного. Отака гарна фреза тепер буде в мене і будемо її працювати. Так, ну і ще в мене питали, чи важко заводить руками мотоблок 10 кінських сил. Я ще його ні разу не заводив, тільки стартером. Так що, якби, скажімо, відповідаю на ваш коментар. Зараз спробую перший раз завести і скажу своє враження. У мене до цього був мотоблок 8 кінських сил, ну це 10. Мабуть, буде трохи важче. Так, даємо трохи газу. Відкриваємо краник. І зараз передача у нас нейтраль. І зараз спробуємо, чи легко буде, чи не легко. Вісімка легше, це й трохи важче. Так що дивіться самі. Всім пока!